Аріадна, Арія, Іустина та Аксель. Ні, це не набір незрозумілих слів, а імена, якими дніпряни називають своїх діточок. Ймення мають свої значення, щоправда, також специфічні. Аксель – один із стрибків у фігурному катанні. Аріадна у давньогрецькій міфології – прекрасна царівна. А Арія – ім'я персонажу одного з світових культових фільмів. Як саме батьки обирають імена своїм малюкам? Ходімо, дізнаємося. Ось ці три крихітки нещодавно поповнили сімейство Кургузькіних. Дівчатка з'явилися на світ з різницею у хвилину. Складна вагітність та нелегкі пологи навели пані Оксану на прості, але символічні імена. Тому що ось за ці крошечки, вона повинна була, як говориться, не вижити. Ну, я так хотіла, щоб вона вижила, вірила. Я її поэтому Вірочкою назвала. Вторую крошечку я назвала Наденькой, потому что у нас в реанимации сложная ситуация была, кровотечение было внутреннее. Я тоже Божечке молилась, надеялась, что она выживет. Поэтому я ее Наденькой назвала. Ну, а Любочка осталась Любочкой. А ось цій дівчинці ім'я підібрали задовго до її народження. Одна з причин такого вибору – українське свято Івана Купала. І хоча дитина з'явилася на світ на 2 місяці раніше, батьки вирішили ймення не змінювати. Ми хотіли назвати її в честь свята Івана Купала Іванкою. Незвичне ім'я. Воно їй пасує. Іванка – п'ята дитина у родині Баранік. Називаючи дітей, на моду і тренди уваги не звертали, кажуть батьки. Звати Ілля, меншого – Микита, потім дівчинку звати Софія, Мар'янка і Івана. Цьогоріч серед популярних хлопчачих імен лідирує Артем, а дівчачих – Софія. Також дніпровські батьки віддають перевагу таким іменам, як Матвій, Максим, Давид, Микита, Михайло та Данило. Що стосується дівчаток, то користуються попитом Анастасія, Аліса, Вікторія, Вероніка і Поліна. Серед незвичних та яскравих імен у 2020-му зустрічаються Архип, Бенджамін, Богуслав, Май, Марсель, Мілан, Тор, Флоріан, Амура, Адеоїна, Габріела, Мілада та Львіна, Тімея, Ума, Феодора. Незвичні імена вони завжди були, і минулого року, і цього. Є такі імена, як і Май, і Бенджамін, але є такі вже, які стали звичними для нас, як Тимофій, наприклад. Поради ЗАГСи ніякі ні, щодо назв ні не дають, вони можуть тільки подкоригувати написання, але батьки самі обирають, як назвати. З початку року на Дніпропетровщині народилося понад 10 тисяч хлопчиків та дівчаток. Це на понад 800 малюків більше, ніж торік. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».